Доброго дня, дорогі друзі. Мені надзвичайно приємно всіх вас вітати в американському домі. Мене звуть Катерина Смаглі, я є директором Київського офісу Інституту Кеннана, який завдяки фінансовій підтримці американського посольства в Україні має можливість організувати для вас цікаві лекції або випускників Інституту Кеннана, або запрошених фахівців з різних сфер. І сьогодні в нас є прекрасна нагода зустрітися з пані Мередіт Хансен, яка є віце-президентом Африканської волонтерської освітньої організації CityYear, яка була заснована 25 років тому. І завдяки політичній підтримці колишнього президента Сполучених Штатів Біла Клінтона здобула величезне національне визнання і сьогодні працює в 27 містах Сполучених Штатів, у Великобританії та в Південній Африці, покращуючи можливості освітні для дітей з найбідніших родин. Прошу Мередіт до слова. Thank you very much and enjoy your lecture and thank you very much for coming. Thank you, Catherine. I think I'm good. Вітаю. Unfortunately, that's на жаль, оце все, що я можу сказати українською мовою. Я ще кілька слів вивчила. Молоко це молоко до кави, це дуже важливе слово, яке навчилася вимовляти. А також Кеннан Інститут, я хочу подякувати також посольству США за те, що запросили мене до України. Я хочу поділитися також своїми досвідом і поговорити про саму ідею цивільного долучення, а також волонтерства, а також поділитися роботою, яку ми зробили в США. Як ви знаєте, мене звуть Мередіт Хансен, я віце-президент стратегічного партнерства та особливої ініціативи, це відділення в CityYear в США. Організація. Мені дуже приємно поділитися з вами роботою і розповісти про ту роботу, яку ми виконуємо. Тому що таке CityYear? Це неприбуткова організація, едукативна організація, освітня, яка працює над тим, щоб поліпшити результати в учнів, з якими ми працюємо в США, Великобританії та Південній Африці. Що це означає? Чи ми вступаємо в партнерство з урбаністичними школами, міськими школами, державними школами, для того, щоб допомогти дітям навчатися також поступити до коледжу чи університету під час своєї кар'єри. І ця робота, ось наше бачення. Запитання, яке найчастіше ставлять молоді люди, це те, де ви надаєте ваші послуги. І ця ідея полягає в тому, що кожна молода людина повинна мати таку дорогу, а також мати досвід, з яким ми обмінюємося, також залишаємося в наших містах. І фактично з цього виходить наше ім'я, що один рік потрібно працювати в самому місті, а в рідному місті також і провести цей рік міста, рік в своєму місті. Коротко про нашу організацію, про те, як це працює. Протягом своєї презентації розповім також. Ми були засновані в 1988 році в Бостоні. І цим бачимо, що кожна молода людина повинна мати таку можливість служити своєму місту. Також ми розширилися. Зараз ми працюємо в 27 містах США. У нас мета велика продовжити наш ріст. І у нас велике фінансування від уряду. Про це я розповім трошки пізніше. Також ми розширили нашу діяльність. Ми стали міжнародною організацією. Працюємо тільки в Великобританії та в Південній Африці. Також ми зосередилися на наших службі, на наших послугах. Спочатку ми багато чого робили. Зараз ми зосередилися дуже на таких освітніх програмах. Тому розповім трішки про те, як CityYear працює. Наша програма, оці молоді люди, які носять ці куртки червоні, вони працюють по неробочий час, вони різні, а також від 18 до 25 років. Вони служать по неробочий день 10 місяців, а також 10 тисяч годин. Ідея такого повного неробочого дня. Ви знаєте, багато хто стають волонтерами на вихідні, а також або частково, але для того, щоб
щоб молоді люди, щоб вони могли присвятити цілий рік свого життя. Ми розуміємо, що їм буде потрібна можливість для того, щоб це робити. Тому вони отримують за рік невеличку стипендію для того, щоб допомогти оплатити свої розходи для життя, також вони отримують страховку з охорони для охорони здоров'я. Це дуже важлива річ. А по закінченню цього одного року вони отримують нагороду освітню. Це 5 тисяч доларів, для того, які вони виділити на продовження своєї освіти або щоб оплатити свої кредити. Також вони отримують форму, також деякі інші речі, які допомагають їм і підтримують їх протягом цього року. Тому це уможливлює їх робити цю роботу сьогодні, протягом цього року. 10 місяців року. Наші члени – це молоді люди, які служать, вони фактично працюють в командах. І вони працюють в наших школах, в школах США. Як це працює зазвичай? Це вони працюють повний робочий день в школі, 4 дні на тиждень, а потім вони в партнерстві працюють з вчителями, які є в наших школах. А також є одна команда зазвичай, на одну школу, в одній школі одна команда. Є великі школи, на великих школах там може бути більше людей, але зазвичай одна команда в одній школі. Вони навчаються протягом цього року. Ми їх тренуємо перед тим, як вони йдуть виконати цю роботу. Ми робимо все, щоб їх підготувати. І щоб вони знали, як, де вони, в якому місці вони будуть працювати, служити, як вони кажуть, і яку роботу вони будуть виконувати з дітьми, для того, щоб допомогти їм досягти успіху. І починається наш шкільний рік має певну модель. Ми починаємо в липні з навчання такого. Потім протягом року ми проводимо кілька інтенсивних навчань. Саме початку року це, можливо, 4 місяці триває. Потім, крім того, у нас є ще щотижневі навчання для наших ключових членів протягом цього року. Також деякі просунуті навчання і тренування ще в січні. Це все розроблено для того, щоб гарантувати, що наші ключові члени повністю готові, щоб працювати в містах, в яких вони служать. Тому такі речі, як допомогти створити шкільну скульптуру, як бути тютором, або наставником ефективним, як побудувати позитивні стосунки з учнями та сім'ями, також щоб вони розуміли природу самого міста, в якому вони працюють. І знову ж, я розповім більше про це. Але от ту діяльність, яку вони проводять, вони працюють, щоб додатку принести додаткові ресурси до школи, тому що багато шкіл в США не мають достатньо людей для того, щоб надати проводити спортивні заходи, тому вони допомагають школам в таких програмах, як школи, шкільні асамблеї проводити, олімпіади, також вони працюють, створюється середовище, таке дружнє. Також вони там працюють повний робочий день до початку шкільного дня і після, і протягом. Що це означає? Що ми у нас врешті-решт маємо подвійні впливи. Наша програма фактично вона і допомагає молодим людям, які служать в цій програмі. Вони виходять і набувають певні ліпші навички, мають набувати реальний досвід. А також вони можуть записати до свого резюме, також виходять після програми, вони чітко розуміють, чи вони хочуть продовжувати працювати в школах, а також вони більш долучені як громадяни. Як ми проводили дослідження, вони показали, що вони активні, вони активніше голосують навіть, ніж їх однолітки, які не проводили такого одного року. Для студентів вони отримують дуже таку велику увагу. Для учнів це корисно через те, що для них ці на програми направлені. Вони їх не мали інакше. Вони потім ліпше навчаються. Також вони більше впевнено потім ці учні, з якими наші люди працюють, себе відчувають. CTE – це одна організація, національна організація. Це трошки інше. Ми відрізняємося від інших громадських організацій, про які ви чули. Все, що як Big Brothers, Big Sisters, Teach for America. Вони так дружня організація, а ми з ними маємо партнерські стосунки. Але ми діємо як одна в 27 містах. Працюємо
як я вже сказав, в США. Наші маємо керівництво, маємо у нас офіси в офісі. Також ми управляємо, у нас є виконавчий директор, який управляють, керують роботою, стосунками на місцевому рівні, а також проводять вступати в партнерство, також збирати кошти, для того, щоб ефективно працювати в тих містах. А є національна також рада, і вона теж допомагає. Оце ті міста, в яких ми служимо. Ми розпочали з Бостона. І це ось тут зверху. І потім ми пішли на схід, на північ, а потім поширили нашу роботу по всій країні. Це наші доходи на 2014 рік. У 2014 році в нашому звіті ми 130 мільйонів доларів. Я трошки розповім про це, для того, щоб ви зрозуміли, City є, як ми працюємо. Ми багато працюємо для того, щоб розбудувати таку дуже різні партнерські стосунки, а також щоб гарантувати, що наші фінанси виходять з різних джерел, щоб ми, якщо не джерело втрачаємо, щоб ми могли адаптуватися до ситуації. Також це просити є один такий базовий інформація. Трохи розповісти про деякі речі, які ми дізналися протягом цієї роботи. І я думаю, що це буде корисно для всіх з вас, коли буде думати про ту роботу, яку ви виконуєте тут в Україні. Це є ідеї, така. Є ідеї, які ми розробили, також ми навчилися, перевірили їх в часі. В основному це від наших спонсорів, які теж працюють, а також розділяли ці ідеї разом з нами. Оце все називається, як ідеалізм застосувати на практиці. Перше, ось я хочу поділитися цим. Ваша відданість викликає і відданість в інших. А також ідея тут така, що коли ви працюєте, маєте серйозну причину для цього персоналу, ви пристануте до цього ставитися. Так що люди запалюватися і починають вам допомагати ці роботи. Вони розуміють, вони відчувають вашу енергію, також як наскільки важлива робота ваша для вас. І це їх приваблює. Вони хочуть допомогти, вони хочуть бути частиною цього процесу. Я хочу показати найліпший приклад, який ми спостерігали, і ми скористалися цим в сеті. Я згадав вам, що ми були засновані двома цими хлопцями, Майкл Браун і Алан Кейзі. Вони заснували, вони навчалися в Гарварді. Це було в 1988 році. Там ще вони сидять за плоским комп'ютером. Це молоді два хлопці в той час, які вірили, серйозно вірили в те, що служба. Вони були така, вони таке побачення, що має бути якась можливість для всіх молодих людей щось повернути своїй громаді, а також вирішувати проблеми в своїх містах. Вони вважали, що молодь – це такий важливий людський капітал. І вони хотіли створити можливість для молодих людей, щоб вони служили, віддавали щось, повертали щось своїй громаді. Вони знали, тому що вони були натхнені якраз цивільним рухом, громадським рухом, що молодь може сприймати трансформацію, змінам, і це можна спостерігати у всьому світі, в США, де коли був громадські права, громадянські права також в Південній а також в Україні, на Майдані, як ви були в центрі подій кілька років тому і відстояли за Україну. Права людини, а також свобода. Вони знають, що є іде енергія молодих людей, можна багато що зробити за рахунок цього. Після того вони розпочали цю роботу у 88 році, кілька років пройшло. І потім Гарон, губернатор Карнер і президент Клінтон, вони зупинилися, якось зайшли, коли вони проводили свою кампанію в США. І ви бачите, отут його, він стоїть там на фоні, в кінці, з випускниками, там теж відомо
відома політична особа на цій фотографії. Вони слухають наших ключових членів, і вони говорять про свою роботу. Президент Клінтон, тоді був губернатор Клінтон, працював, побув з ними цілий день, фактично, а потім в кінці розмови, хто сидить попереду, Стів в чорному світрі, Стівен, і губернатор Клінтон тоді мав розмову серйозну, він сказав, що я можу робити, щоб вам допомогти. Стівен сказав йому, будь ласка, дайте нам більше можливості служити нашим містам, а також не забувайте нам. І Стівен потім зайняв серйозну посаду і почав працювати на губернатора Кліна. Після виборів він якось бігав на пробіжці, його показав по телевізору. І він якраз одягнув футболку Стівена і співзасновники позвонили, сказали, що це вже все міняє, вони були праві через те, що трапилося тоді. Що президент Клінтон вже був на він йому сподобалася ця ідея СТЄ. А він сказав, що він, коли я пішов до СТЄ, світло вмикнулося і з'явилося світло. І це те, що я хотів таке ще робити. І він створив Америкор. Це таке на Америкор. Це якраз фінансування таких програм, як СТЄ. З того часу, коли Клінтон став президентом і був заснований Америкор в 94-му році, це грантова програма, потрібно щороку подавати заявку і показати, що дійсно є вплив на вашу громаду за допомогою тих фондів, які ви отримали. Він надав більше 900 людей долучилися, і вони повернули фактично біля мільярда доларів в годинах, робочих годинах США. І щороку у нас 75 тисяч молодих людей по всім США, які служать в нашій організації СТЄ, має бути якраз 3 тисячі належить до нашої організації. Ми змогли надихнути багатьох людей, якраз використати оцю допомогу Клінтона і завдяки тій зустрічі з молодими людьми, яким не була. Президент Клінтон, як ви знаєте, він демократ, але СТЄ ми вважали, що сама ідея долучення молоді, щоб вони дали щось своїм містам, щоб це було перед політикою, щоб там не було ніякої ідеології, щоб кожен міг і це підтримати, їх роботу. Тому багато працювали над цим, саме через те, саму природу, як працює фінансування в США, ми багато робили для того, щоб немає значення, яка партія була обрана у влади, щоб вони всі підтримували молодь, які служать своєму народу, своїм містам. Тому ми навчали, проводили освітницькі програми, також всім нашим президентам розповідали про це, що вони організовували можливість, що вони з нами зустрілися і що вони пишалися теж нашою роботою. Добре, наступний. Успіх означає, що ви віддані, програматичні, а також підзвітні або відповідальні. Це в СТЄ, в нашій організації, ми вважаємо, що це наш найліпший рецепт для успіху. Тільки коли ви віддані або програмні, а також відповідальні, тільки тоді організація може досягти те, що важливо. Що ми маємо на увазі під цим? Відданий для нас, це значить, що ми робимо те, є в нас мета і заради мети. Програматичні, це ми продумаємо всі наші кроки для того, щоб вони, щоб те, що ми робимо, мало значення, щоб було хорошо структуровано. А відповідальність – це те, що коли ми маємо думати, як ми вимірюємо результати роботи, яку ми виконуємо. Для того, щоб ми дійсно могли показати, що ми досягаємо те, що ми якраз і мали намір досягнути. От як ми обачно, уважно працювали, ми думали про різновидність наших, різнобарвність наших членів. Багато людей в США, вони дуже живуть відокремлених громадах, в урбаністичних громадах особливо. Ми вважаємо, що важливо показати, що служба така на своєму місту може якраз зламати ці соціальні бар'єри, об'єднати
людей. І це частина чи тому, ми, чому ми носимо нашу форму. Ще одна мена є мета, яку ви побачите скоро. Ми хочемо допомогти, щоб у всіх був спільний досвід. СРЄ – це така дуже культурна організація. І це знову ж це створює певні такі зв'язки. Ми також віримо в те, що ми сильніші як організація. Коли ми працюємо з людьми, які відрізняються від нас, які розробляють інший і мають інший погляд, і це збагачує нашу роботу. Звичайно, наші ключові члени. Це більше 60%. Вони третина десь працюють в своїх містах, в яких є конкретний зв'язок з цими містами. Також в основному це випускники коледжів, тому що у нас є кількість людей, які працюють в молодшому віці. В середній вік десь біля 20 років. Але також у нас є тих, кому 17-18, і вони хочуть працювати в школах. Програматичної, як ми думаємо про роботу наших команд в школах, у нас є кілька рівнів тут, для того, щоб гарантувати, щоб робота проводилася так, як ми її запланували. Як я говорила раніше, що у нас є менеджер програм, який працює повний робочий день в школах, вони працюють в школах, вони є в партнерстві з вчителями, а також команди самі БОЕМ міняються, але менеджер програм залишається кілька років, він як постійно працює. Саме команди, вони управляються тим, що ми називаємо нашими лідерами команд або старшими. Це молода людина в США, яка вже другий рік працює в нашій організації. І вони фактично допомагають, радять іншим молодим людям, які перше працюють в цій програмі. Це допомагає гарантувати, що наші ключові члени команди, щоб вони були навчені, щоб вони не йшли в школу працювати, не розуміючи інструктор. Ми будемо бути ефективні, якщо наші команди знають, що вони працюють, і щоб вони робили це в партнерстві з школами. Також ось так ми підходимо до цього, ми про це думали. Так ми розробили наші програми для того, щоб ми досягали конкретних результатів. І також потрібно бути впевненими і гарантувати, що ми підзвітні і відповідальні. Ми аналізуємо результати. Результати – це прогрес, успіх, який досягають наші учні. А також по іншим напрямкам, які можуть бути для них складними, працюємо з деякими. Для того, щоб вони думали про те, які дані потрібно збирати. Також вони працюють з лідерами, старшими, а також в програмах, які ми проводимо в школі, для того, щоб збирати конкретну і правильну інформацію. Це, знову ж, один урок, який досвід ми отримали. Нам потрібно збирати дані про нашу роботу, для того, щоб керуватися ними, йти вперед, і щоб виконувати ту роботу, яку ми хочемо виконувати. І ось так ми якраз зробили це можливим. Ще один такий філософема. Потім шукати чіткість в міркуванні, також мати сміливість йти туди, де веде нас ця чіткість розуміння. Робота, яка сьогодні є проводиться, це часто дуже складна робота. Я говорю про Сітія, через те, що очевидно, освіта – це складна річ, але наша робота, вона теж складна, ми можемо над цим працювати. Коли ми працюємо над проблемою, якщо ми відчуваємо, що є рішення, але ми можемо її знайти, або ми не знаємо точно, що робити, буде складно, потрібно сідати і думати серйозно. Це якраз міркування приводить до того, що в якийсь момент ми говоримо, у нас є чіткіше розуміння, а для цього потрібна сміливість, потім для того, щоб іти за цим відчуттям чіткості, розуміння. Оце світі є, нам потрібно було створити цей момент чіткості десь 10 років тому. Коли ми спочатку працювали, ми багато чого робили в наших містах. Наші члени працювали не тільки з учнями, а також просто в парках міських, а також з безпритульними.
Ми були люди, ми писали людей, ми робили реальні справи. Через 10 років тому були в звіті, який був опублікований про американську освіту. І в той час все було гірше, десь було біля мільйона, мільйон учнів кидали школу щороку. Кидали школу, і це велика проблема через те, що їх шанси потім будувати своє життя були набагато гіршими, ніж у інших, якщо в них немає освіти. І ця інформація також нам показала, що проблема була дуже сфокусована, дуже сконцентрована. Біля 50% тих зараз, це 760 тисяч, які кидають школу. Це складати 12% від всіх учнів шкіл США. Більшість шкіл вони сконцентровані в євросуурбаністичних місцях, містах, в районах, бідних районах. Тому це не хороша новина, звичайно. Якщо подивитися на цю статистику, це не означає, що проблема була сконцентрована таким чином, щоб ми могли організуватися і її вирішити. Інша річ показала нам те вивчення, дослідження, які також працювали в Джобхопкінс університеті, працювали, вони провели це дослідження. Це вчений сказав, що ми зрозуміли, що ці діти, ці школяри, говорили, що нам була потрібна допомога. Через те, що в них були чіткі вказівки, індекси, що у них проблеми були у успішності. Ми назвали їх ABC, і це, по-перше, з відвідуваністю була у них проблема, вони не проходили до школи, пропускали уроки, це один із індикаторів у цих дітей, а також вони, поведінка була досить негативна, ще з чим був індикатор. Або також, якщо вони досягали успіху, це зазвичай або математика, або англійська, це ще один індикатор. Що дослідження показало, що якщо учні в шостому класі, якщо бо один із цих індикаторів, у них менше було, ніж 25% закінчити школу середню. Це означає, що вони випадали з цього шляху, і вони не могли повернутися знову на шлях освіти без додаткової допомоги. Тому CTE, ми багато чого робили на той час, і ми зрозуміли, що у нас були проблеми, як означити це в дискусії з нашими презентаторами, через те, що ми старалися вимірити наш вплив на ситуацію. Багато хто сказав, що CTE є, ми багато хороших речей робимо, молодь служить своїм містам, але що реально, що вони запитали, що ви змінюєте реально? Коли було після цього дослідження, ми це почали розуміти, що було щось магічне в тій роботі, яку ми проводимо з учнями, через те, що через це вік наших ключових членів, вони могли мати інші стосунки з учнями, ніж вчителі, ніж дорослі в житті тих дітей. Вони не такі стосунки, як великого брата чи великої сестри. Через те, що вони фактично були того ж віку, або близького віку, вони могли мати ліпший вплив. Тому це допомогло розуміння, що того, що нам було треба працювати в школах, знаєте, що у нас була ця унікальний актив, це якраз молоді люди, якими працювали. Тоді це наш був момент розуміння, просвітлення. Ми зробили, що можна робити нам як організація, і ми маємо робити. Фактично нам потрібно було організувати всю нашу організацію, що ми 100% були зосередилися на виклики, які є в освіті, використовуючи наші якраз молодих людей, для того, щоб вони допомогли заповнити цю прірву, щоб ці діти, які кидають школу, що вони отримали додаткову підтримку, яка необхідна. Тому показати вам, що це виглядає. Як це виглядає зазвичай, коли ми робимо презентації, ми завжди запрошуємо одного з цих наших членів. На жаль, я не змогла привезти із собою таких в Україну, хоч мені хотілося б. Тому я просто вам покажу коротке відео, яке дасть вам відчути, як вони працюють в школах, як виглядає їх робочий день. Це все діє. Ми можемо тут допомогти дітям говорити вслух, коли допомогти їм зрозуміти, що вони можуть задати, яким вони бажають.
Часто буває складно йти в школу, вести себе нормально. Ми багато про що думаємо. Часто ми думаємо взагалі перше, щоб не ходити до школи. Я знаю, що у всій країні отак це виглядає, ця ситуація. У вчителів є багато проблем, і часто школи їм не можуть допомогти. Тут справа не тільки в школі, але в тому, як вони себе відчувають в школі. Як можна, не закінчивши школу, знайти роботу? Хто кидає її, вони не можуть розвинути свій людський потенціал. Ось тому, коли школи починають працювати цього, як буде там? Я і мої друзі будуть там. Ми будемо говорити цим дітям, цим школярам, добрий ранок. Це я працюю тут цілий день. Коли від з години, коли сонце встає, і до заходу сонця. Я працюю на те, щоб наша школа досягла успіхів. Ми допомагаємо, ми працюємо з дітьми зосередитися, також не втрачати орієнтир в нашій освіті. Ми також спілкуємося з вчителями, також з директорами, для того, щоб вони знали, що вони можуть надати допомогу, коли вона їм потрібна. Ми хочемо зробити таку школу такою, в якій приємно дітям бути. Ми носимо наші такі куртки, це означає, що це ті люди, які можуть допомогти. Ми робимо важливу роботу, але найважливіше – пан Родрігес, міс Беннет, пан Джеймс. Ми допомагаємо прочитати перший розділ, навчатися ліпше, допомагаємо когось полюбити математику, комусь допомагаємо прочитати чи навчитися читати ліпше і читати будь-які книги, які вони хочуть. Цього року це ваш рік. Дякую. Did it work? Oh, I'm skipping back and forth. Sorry. So you had a chance to see there. Ви побачили, це надзвичайні молоді люди. Вони працюють в школах в різних містах США. Ви бачили кілька, що вони роблять на цьому відео, але я хотіла б трошки більше розповісти, більш детально про такі ключові елементи їх роботи. Що вони роблять протягом робочого дня? Перше, вони беруть участь в різних ініціативах. Вони працюють з школами для того, щоб вітати школярів, коли вони приходять до школи. Це частково, знаєте, для того, щоб учні вітали, що хтось вітає, що хтось їм радий в школі, особливо з середньою школою. 10, 11, 12, вони часто не хочуть, щоб їх хтось вітав, але все ж, вони починають свій день робочий з усмішки. І наші ключові члени, вони також дивляться, хто також не приходить до школи, хто не прийшов. Вони потім до телефону додому, а також постараються дізнати, чому. Запитати, чому вони не йдуть до школи, стараються знати, як думати про те, як їх привести до школи. Також вони проводять такі наставницькі програми один на один. Також в класі працюють з вчителями по конкретним спискам, які нам надає шкільна адміністрація, шкільне керівництво, для того, щоб визначити тих дітей, яким потрібно додатково підтримати. Це робиться прямо в класах, тому вчитель може продовжити свій урок тим, кому не потрібно додаткова підтримка. І ми можемо не заважати їм. Потім ми пішли шкільні програми продовженого дня. Це те, що вони можуть робити в цих програмах після шкільного дня. Це додаткові можливості для того, щоб погратися до школярів. А також попрацювати над домашнім завданням, показати структуру, яка допомагає їм вивчати ліпше те, що вони вивчають. А також, щоб вони відчували, що вони діти. Школи в США протягом років вони зосереджуються багато на тестах, і багато з цих дітей вони мають ходити під постійні
їм стресом, вони часто не мають часу гратися і відчути себе, що вони діти, радіти після школи. Тому наші якраз наші представники їм допомагають в цьому. А також вони вносять дані, вони саме моніторять успіх, прогрес тих учнів, особливо за таким вони, кому вони допомогти. Є список дітей, над яким, з якими вони безпосередньо працюють, а також вони підтримують міста, також долучають сім'ї. Наприклад, є вечори батьків, потім збори школярів. Інакше без організації їх ніхто б цього не, їх не мав би. Також щоб, школа була приємне місце не тільки для школярів, а також для всього міста, для всіх людей, для батьків. Що ми стараємося зробити? Що ми збудувати можливості для цих дітей, щоб дорогу пробували, щоб вони, щоб щороку вони працювали в школі, а також для тих особ, протягом цих найскладніших років, коли вони легко кинути. Тому ми якраз працюємо з початкової середньої, а потім вже старших, старшим школярам, для того, щоб надати їм додаткову допомогу. І ми протягом школам, для того, щоб вони також розуміли, в яких містах ми працюємо, а також яку роботу ми надаємо. Очевидно, що ми вимірюємо, як говорили, нашу роботу. Нам обов'язково потрібно її якось вимірювати, тому ми бачили позитивні результати наших міських громад. Кілька років тому ми проводили національне дослідження, щоб зрозуміти, який вплив ми маємо на ситуацію, порівняти з школами, де ми працюємо, а також порівняти з школами, де ми не працюємо, де ми не служимо. Так. І що показало нам це питання, що якраз ті школи, де ми служимо, вони вилічі там учні вивчають англійську, а також поліпшують математику три рази ліпше результати, а також це серйозний прогрес. Також учні фактично отримують як додатковий місяць навчання від наших представників. Це от що можливо, коли молодь має інструмент, яким, щоб допомогти цим школярам, вони можуть також впливати на побудову стосунків, які унікальні є. Наступний така філософема – будувати стосунки за допомогою комунікації, долучення, також оцінки. І це дійсно говорить про те, найзначніше це говорить про те, про наші стосунки. І я можу говорити про це конкретно, коли буду розповідати про збір коштів. Ми така як нитка. Ми як голка, також є нитка, це громада. Ми постараємося допомогти цю тканину. І ми співпрацюємо з бізнесом, з тим, хто впливає на політику, з представниками влади, які говорили раніше. Роблячи це, то в такій співпраці ми можемо розбудувати сильніші стосунки і продовжити їх багато-багато років після. Оце будується на цих трьох головних факторах. Як я говорила раніше, що доходи у нас не досить багато грошей, потрібно збирати щороку. Це майже біля 150 мільйонів. І ми працюємо багато для того, щоб розбирати кожен із цих компонентів рекового фінансування. Це досить велика частина нашого фінансування. Але і наша стратегія збору коштів це будувалася найкраще на корпоративному партнерстві. У нас є це наші національні партнери, якими ми працюємо для того, щоб ми збудували з ними стосунки багато років. Я буду говорити про один із них. Але це досить відомі компанії в США, мабуть, на міжнародному рівні теж їх знають. Вони вже більш ніж 25 років з наша Банкова Америка. Це наш національний партнер. І один із наших найголовніших спонсорів, коли вони створили свій офіс у Бостоні. І ми це робили за допомогою комунікації, за допомогою спілкування, і долучати їх для того, щоб
Ми також будували досить унікальні індивідуальні стосунки. Один із, що ми стараємося зробити, це зрозуміти, що компанії потрібно для того, щоб будувати ці стосунки, також і щоб найліпше відповідати їм потребам як організації, для того, щоб вирішувати, щоб це їх не цікавило. І також будувати програми, крім тих потреб. А також як частина загального управління наших стосунків, не тільки корпоративні стосунки, у нас є людина, яка відповідає за те, щоб такі стосунки, щоб вони підтримувалися, щоб про них ніхто не забував. У нас команда старших працівників, вони регулярно працюють з цими компаніями. Тому наша ICO зустрічається з їхнім, а також крім наших команд, вони, з якими вони працюють, ми також відвідуємо ці різні компанії, тому що вони дійсно були такі персональні, вже досить персональні стосунки, щоб вони зрозуміли дуже близько ту роботу, яку ми робимо. Причина, чому ми це робимо, тому що в основному, що ми дізналися протягом наших національних партнерських стосунків з компанією Timberland, це серйозний бізнес. І ви можете прочитати про це, якщо ви хочете більше дізнатися про Timberland. Також це CTE, наші стосунки розпочалися скоро після заснування. У нас були дуже практичні з ними стосунки. Нам треба було взуття для того, щоб для наших членів, для того, щоб вони свою роботу виконували в містах. Тому ми надіслали їм лист і попросили, ви хотіли б надати, ми отримали ботинки від них, а потім нам потрібно було наступного року більше ботинків. Ще більше ботинків вони прислали. Ми подумали, о, прекрасно. І потім ще наші співзасновники сказали, можливо, нам потрібно з ним познайомитися. І тому їх офіс знаходиться недалеко від Бостона, Хемпшира. І ми зустрілися з Джеб Сворц. І тоді був головний з питань операції, який відповідав за допомогу. Це дуже важливо було не тільки для CTE, не тільки для наших стосунків, але як також для Timberland, як вони дивилися про стосунки, коли вони думали про стосунки з різними організаціями, що вийшло врешті-решт. Джеф і Ален і Майкл, а також багато з наших старших, кому зрозуміло, що вони дивляться на факт, що Timberland працює на те, щоб виробляти продукти, взуття та інші продукти. Вони серйозно ставилися, щоб їх продукти були ліпше в світі. А це дуже відповідає нашій місії CTE, що ми хочемо дати молоді шанс зробити світ ліпшим. Тому наше партнерство означає обладнати цих людей, надати їм інструменти, які не необхідні. Тому фактично ми стали, врешті-решт, нашим першим національним тих надали форму. Вони пішли надалі, не тільки взуття, але безкоштовно надавали, але також потім ці червоні куртки, а також штани, вони це безкоштовно надали нам, це все. Також це врешті-решт стало партнерство більш ніж на мільйон доларів. Вони також спонсорували роботу наших команд, також вони запросили CTE для того, щоб переїхати в щоб у нас офіс відкрили сателітний, там, де їх офіс знаходиться. Тому ресурси, які вони нам запропонували, були надзвичайні. Але з іншого боку, Джеф і інші старші в команді, з якими ми працювали, вони фактично настільки були їх не тільки це надихнуло, що вони застосували фактично підприємство, такий офіс в Timberland для того, щоб надавати такі ж можливості для волонтерів. Також вони почали надавати своїм робітникам оплачені години для того, щоб вони співпрацювали з CTE або з іншою організацією, як волонтери. В робочий час. Це фундаментально змінило культуру саму Timberland, як організація. Також і вони стали такою компанією, яку багато хто поважав за таку корпоративну соціальну відповідальність. Я можу сказати, що одна річ, яку ми навчилися, що збори грошей, це як побачення. Вам потрібно створити
енергію, іноді вам потрібно більше часу. Це як кохання. З кимось виходить довші стосунки з кимось, іноді вони не тривають довго. І іноді розлучення з кимось складніше. А з Timberland у нас дуже дружні стосунки після багатьох років, фактично вже. Це дуже серйозно. Вони були партнерами більше 20 років. Протягом останніх 5-6 років вони вже не наші партнери. Ми зараз працюємо більше над освітою, а також вони зустрілися над довкіллями. І це важливо для їх бренду. Але ми фактично вийшли з цих стосунків, ми були зовсім інші вже. Але наші стосунки, вони надзвичайно важливі для Timberland, щоб вони нам зрозуміли, як фактично будувати успішні корпоративні партнерські стосунки. І це не обов'язково стосується вашої ситуації в Україні. Можливо, ви пам'ятаєте, що 20% наших бюджету ми зараз отримуємо з наших від шкіл партнерів. Я розумію, що тут, можливо, ви не зможете отримати гроші від шкіл, для того, щоб підтримати такі програми. Але я розповідаю про це через те, коли ми почали працювати як організація, і почали наші люди працювати. Вони працювали безкоштовно. Ми не просили нашої партнерської організації платити щось за послуги, які вони надають наш члени, але те, що ми зрозуміли з часом, що люди цінують безкоштовно, але вони не вам ніколи скажуть, чи це працює чи ні. Через те, що в них немає такого вже великого інвестиції, вони не вкладають в це. Це хороша річ, це як прекрасно, знаєте, приємно її мати. Тому ми почали ставити запитання наших партнерів в школах. Ми почали просити їх інвестувати в нас, а також ми будемо інвестувати в них. І це фундаментально трансформувало те, як ми почали працювати один з одним, через те, що раптом вони почали нам розпитати, що працює, що не працює. Це значить, що ми могли ліпше працювати для школярів. Я говорю про це, що як пройшли урок, його потрібно було отримати. Потрібно запитувати людей, долучати їх, інвестувати, як вони тільки можуть. Деякі школи наші можуть давати більше кошти на наш програм, деякі менше. Але чим все більше школи, які ми працюємо, вони оплачують якраз нашим членам за цю роботу по місцю. Чорна річ, яку ми багато працюємо, ми використовуємо комунікацію також за долучення та вдячність, як я говорив раніше, з нашими депутатами, конгресменами та сенаторами через Америкору фінансування. Вони біля 25 мільйонів, ми від них відтримуємо щороку. Це такий державний грант, це постійно. Є ризик, що вони не будуть мати фінанси, особливо якщо ви слідкуєте за політикою США, у нас були дуже складні роки щодо наших партій, як вони ставились до різних функцій державних. І фундаментально потрібно розуміти, що це хорошо, коли молоді люди працюють на ваші міста, але не обов'язково розуміють надзвичайний плюс від інвестицій в цих молодих людей. І фактично були дослідження, правда, що за кожен долар, який інвестується в національну службу, вони повертають 3 з лишнім. Це економічний вимір тих людей, які працюють в наших програмах. Також це йде на соціальну, це як частина соціальних програм, тим, кому це потрібно. І все ж, коли бюджет скорочується, часто послуги, також такі послуги скорочують, ми працюємо з багатьма нашими партнерськими організаціями, також з коаліціями для того, щоб гарантувати, що наші вибрані, наші конгресмени, а також сенатори, знають, що вони знали, що ми робимо в школах, у всіх школах США, а також як ми користуємося фондами AmeriCorps. Наступна річ.
систематичне натхнення. Одна, що ми відчуваємо, одна з ми відповідаємо як лідери, це фактично для того, щоб вдихнути життя в ту роботу, яку ми виконуємо. Коли ми надихнете одну людину, зробити певний крок, ви фактично подвоїти ваш вплив. Потрібно надихнути ще одну людину, тоді вже в три рази більше вплив буде ваш. І це як ми можемо продовжувати життя ідеалізму. Це ділитися людьми нашою роботою, надихати їх, і щоб вони далі знайшли цей вогонь. Як один філософ Уильямс Джеймс в США, він говорив, це лише питання вдихнути для того, щоб все населення це відчуло. Тому маленька іскра може запалити весь світ. Для нас, для нашої перша іскра в США, це коли ми почали нашу програму в Південній Африці в 2005 році. Це сталося знову ж через наші стосунки з президентом Клінтоном, який після того, як президент Мандела після апартеїду прийшов до влади, запросив президента Клінтона на конференцію з питання громадянського суспільства. У 2002 році президент Клінтон привіз представників СТІЄ, як частина делегації на цю конференцію, щоб показати знову ж цю ідею, що служба своїм містам, народу може об'єднати людей. Проте Мандела його вразила ця ідея СТІР і попросив нас подумати про те, щоб СТІР працювала в Південній Африці. Через кілька років ми працювали над тим, що це означає. Тоді ми ще не були готові бути міжнародною організацією, також я працювати в Південній Африці, в іншій частині світу, але це була можливість, яку ми не могли просто пропустити, тому ми в 2005 році заснували нашу організацію там, і вона там вже працює. Ми фактично вже відсвяткували нашу 10-річну роковину. У нас є новий виконавчий директор, який випускник нашої програми, а також і будує там цю команду. Я можу сказати, що наша робота в Південній Африці була складною. Я можу сказати, що Південна Африка – це складне місце для роботи. Але наші люди, це для них це унікальна можливість для молодих південноафриканців будувати демократію. Вони розглядають СТІР, яка дуже серйозно, практично, фантастичну можливість розбудувати свої лідерські навички, також стати на ті ліпшу роботу в Південній Африці. Це означає, це багато що значить в Південній Африці. Це дуже важлива можливість для молодих південноафриканців ліпше приєднатися до ринку праці. В 2010 році у нас група з приватного фонду Великобританії. Це раніше було. 2008 році ми відвідали США. І їх дуже цікавила наша модель освіти. Через те, що там була інформація, вони отримали про виклики. Вони були виклики в Великобританії. І вони подумали про те, які причини. Вони подумали про те, що це є. Це потенціальне рішення тим проблемам, які у них є в Великобританії. Тому після кількох років знову ж ми працювали з ним для того, щоб зрозуміти ситуацію в Великобританії. Ми почали програму в Лондоні в 2010 році. І один урок, який ми винесли, ми заснували свою нашу організацію в Південній Африці. Ми запустили цю програму і потім ми почали в ній працювати південноафриканці. Але були певні зміни щодо людей, які видали програми, потім залишали, видали різні розуміння проблеми, рівні розуміння, що ми хотіли досягти. Тому знову ж у нас є виконавчий директор там, який розуміє, як це працює. І потрібно розуміти, що це було складно в Великобританії. Ми
we sort of learned our ми урок той використали під африканський. І команда ми зробили так, що команда британців саме початку вони за все відповідали. І зараз є виконавчий директор, який вони багато що роблять для того, щоб розбудувати цю команду, нашу команду в Великобританії. Зараз вони є в Біргнемі, а також в Грейтер Манчестері, вони також в Лондоні. Також вони хочуть ще поширити свою роботу на два міста. Це буде до 2020 року. Добре. І останнє правило. Потім буде це питання. Це, мабуть, можливо, найліпше. Це основне я використовував, особливо тоді, коли складно. Але це просто. Це тяжко бути сильними. Що це, про що це говорить? Це правило. Сам факт, що всі роботи, яку ми виконуємо, вона може бути дуже складною. Може бути здатися, що її дуже багато. І це для правди для всіх, хто працює в неприбутковому секторі. І стараюся зробити світ ліпшим. Є моменти, коли ви б'єтеся об стіну, але потрібно бути цілим, тому що діти, на яких ми працюємо, ми їм потрібні, а також молоді люди, які хочуть служити, ми їм потрібні, щоб була у них така можливість. І також їм потрібно дати базу підтримку через те, що є виклади, починаючи від еміграції, бідності, будь-що. І нам потрібно допомагати тим людям, які мають такі складні обставини, тим дітям, які живуть за складних умов. І можливо, хтось чув про це. Є ще одна історія, яку ми часто розповідаємо. Це морська зірка. Одна дівчинка йде по пляжу після великого шторму. Сотні, тисяч якраз морських зірок. Їх викинуло на берег. Вона підбирала їх і один за одною покидала їх назад в океан. І був чоловік, який побачив, що вона робить, і сказав: «Маленька дівчинка, що ти робиш? Ти не можеш цим нічого змінити. Я не допоможу цим морським зіркам. Це не має сенсу». Вона ще повернулася і сказала: «Для неї це точно важливо». І ось тут за цим і стоїть ця ідея. Хоча ми, можливо, не зможемо допомогти всім, кому ми хотіли би допомогти, але ми багато що робимо для тим людям, з якими працюємо. І нам потрібно бути сильним для того, щоб попрацювати найбільшою кількістю школярів. І це моя улюблена цитата від Нельсона Мандели, яку я цитую, що освіта – це найбільша потужна зброя, за допомогою якої ми можемо змінити світ. Все ті є, але наших колег, я можу сказати вам, з ким я зустрічалася і в Києві, я також була у Львові, перед тим, як я сюди приїхала. Я з багатьма зустрічалася. Вони працюють тут, над цим. І освіта, над освітою. І надихають молодше для того, щоб вони будували ту країну, яку вони хочуть. Ось тому наша робота важлива. І на цьому я хочу вам подякувати за увагу. І також з радістю постараюсь відповісти на будь-які запитання. Чи то просити є, чи то з будь-якого іншого напрямку. Чи маємо питання? Я хотіла знати, як я можу вдісати цей червоний піджак. Ні, я жартую. Я жартувала. Як отримати цю курточку червону? Я хотіла запитати вам, ви говорите про тих, хто кидає школу, ви сказали, що десь в шостому році відомо ці знаки. Який взагалі вік? Коли частіше всього вони кидають школу в школах? Зазвичай вони кидають, коли вже в старших класах кидають школу. От статистика по шостому класу, це показує вже знаки, перші знаки, що це може статися. Тому ми фактично працюємо з 3 по 9 клас. По віку це десь від 7 до, мабуть, до 14. Оце на цих віковій групі ми зустрічаємо через те, що коли їм стає вже 15, 16, 17, то
вони багато повинні зробити до того часу. Тому головні пункти перехідні це 3, 6 і 9 класи. Чи в школах є можливість працювати з вашими програмами? Як вони мають, як ви знаходите партнерів? Через те, що я бачила, що ви не скрізь працюєте, тільки якісь обмеження, це фінансові обмеження, від цього залежить. Це запитання з багатьох рівнів. Я не говорила про те, як ми працюємо в школах, або що ми думаємо про це робити, через це дуже специфічно для США. Це, по-перше, ми маємо партнерство, і нам сказати, отут у нас є школи, де найбільше концентрація дітей, в яких є проблема. І ми хочемо, вони запрошують нас, щоб працювати в цих школах. В деяких випадках це відділ освіти нам допомогу, потім іноді залежить від фінансування. І також буває директори шкіл, говорять в СІТІ, вони збираються, ми хочемо звернути працювати, ви могли б прийти і працювати в нашій школі, тому це залежить від шкіл, а також кілька років ми думали про створення команди для того, щоб працювати у всьому окрузі шкільному, а також зрозуміти всю складність роботи з школами. На національному рівні, на вищому, знову ж у нас є дані, які нам показують, де найбільша концентрація дітей, які кидають в школу. Тому ми слідкуємо за цим питанням. Ми хочемо, щоб на 23-й рік ми працювали в 43 школах. У нас є планування довгострокове, є інформація на веб-сайті, ви можете познайомитися з нею. Але для цього нам є певний список міст, де якраз найбільша статистика тих, хто кидає школи. Ми звертаємося до цих міст, ми хочемо, коли вони звертаються, ми просимо їх надати дані, і потім думаємо, ага, ми дійсно там маємо працювати чи ні. Пробачте, ми не познайомилися сьогодні через те, що в нас була... Але ви відвідували наш природничний університет. Моє запитання про ваші перспективи, ваші погляди не на тих учнів, які закінчують, не ті, які працюють з вашими школами, але 51% згідно вашої статистики, які будуть ставати вчителями. У світі будуть працювати ті люди, які належать до вашої організації. Ви думали колись про партнерство з коледжами, з університетами, які навчають, якраз готують вчителів до школи. Це питання суспільства, якщо ви платите податки за школу, недостатньо результатів, значить є проблема в цій школі. Для Америки це дуже унікальна проблема, я б сказала, тому потрібно приходити і допомагати. Але знову ж це питання швидше про якість студентів. 25 років, це пропонували. Які, що ви скажете про це? У нас є партнерство з університетами в різних напрямках. Є партнерство з різними коледжами, університетами. Їх там ми пропонуємо працювати в нашій організації. Ми молоді люди, щоб вони працювали в освітніх програмах, особливо ті, які навчаються навчати. Цей рік, що вони розглядали як можливість отримати серйозні навички, а також те, вони цим потім застосувати в своїй кар'єрі, тому іноді рік беруть перерву, нам подобається така практика, і молоді люди, які служать нашій організації, вони будуть набувати такі навички протягом на року, а потім вони знають, якщо їм цікаво працювати в освіті, або стати бути соціальним працівником, або адміністратором в школі, це просто фантастичний шлях перевірити, чи вони можуть це робити, тому вони реально будуть бачити реальність шкільну і в результаті.
ряд партнерських стосунків з випускними програми, з також програм для вчителів. У нас є партнерства з школами, з університетами, де вони дійсно мали достатньо наших членів, які закінчували, а також були в різних програмах. І ми фактично вони застосували реальний досвід життя в таких програмах, і вони працювали, вони навіть пропонують нам стипендії, тому що це не стимул, що коли закінчуєте з нашої програми, попрацювавши, ви фактично маєте право на стипендію в різних університетах, в різних програмах, для того, щоб продовжити вашу освіту. Тому є багато різних шляхів, як ми думаємо поліпшити нашу роботу. Але от якраз нам потрібно створити цей конвейер вчителів, особливо, коли якраз вчителі стають старшими, а також виходять на пенсію. Ще буде запитання? You raise much sums of money. How do you spend them? Як ви отримуєте багато грошей? Як ви їх витрачаєте? Чи ваші добровольці отримують якусь платню? Чи як вони працюють на це, для цього? На яких умовах? Да, звичайно. Більшість нашого бюджету йде на наші програми напряму. Тому ми витрачаємо десь біля 80% всіх доларів, які ми збираємо на роботу наших програм. Це означає, що для того, збалансувати доходи, які ми витрачаємо на наші програми і на адміністративні витрати. І в цьому сенсі. Для наших членів, для молодих людей, які служать, вони отримують невеличку стипендію. Це біля $1000 США на місяць, це небагато в США. Це для того, щоб вони просто могли собі не вмерти з голоду. І щоб вони заплатили, також ми надаємо їм страховку по здоров'ю, а так, щоб вони не думали про це. Також ми надаємо цю форму, а також вони фактично не заробляють на цьому протягом року, але в нього достатньо, щоб прожити, щоб нормально прожити і нормально працювати. Потім десь біля третини наших учасників, наші члени, вони працюють в своїх рідних містах, тому вони фактично їм не потрібно наймати квартири. Вони розуміють, що вони служать цілий рік, і це частково, це вони потрібно жертвувати, не заробляють, дуже не багато заробляють на щось серйозне не збереш. Якщо хтось захоче продовжити, то вони працюють далі. Потрібно ще давати заявку, фактично стати як членом корпусу нашої організації, потрібно можна бути двічі. Якщо хочеться ще один рік, можна і так, і багато хто хоче це робити через те, що вони збирають гроші і потім їх фінансують в свою освіту. Багато наших членів також подають заявку на те, щоб працювати в нашому персоналі, але тут цикл триває один рік, і потім вони йдуть або на то більше в школі працювати, або будувати кар'єру. Що вони реально роблять в школі? Вони конкурують з вчителями? Чи допомагають їх як асистенти? Звичайно. Ми хотіли б, щоб вони заповнили прогалини в школах. У них немає ресурсів для того, щоб все інше робити. У нас немає. Тому вони не викладачі, не вчителі. Вони не помічники, вони нікого ні з ким не конкурують. Вони просто це як додатковий персонал. Тому вони фактично вони працюють, приписують їх працювати з класом чи з вчителем. І вони зараджуються працювати з тими, особливо
учнями, в яких є проблема, бо які відстають тому врешті-решт, вони допомагають вчителям навчити весь клас ліпше через те, що в багатьох школах, особливо де багато учнів, 30 і більше, якщо є 5 із цих дітей, які порушують дисципліну, неуважні, тому що вони не розуміють, про що йдеться, чи щось там проблеми там вдома, чи у них стрес, можливо, вони навіть не підійдуть будь-які проблеми. Ну, врешті-решт, це залежить вчителю навчити ефективно всіх інших в класі, тому ми працюємо з школами і вчителями, для того, щоб зрозуміти оцих дітей, визначити, хто ці діти, а також наші потім члени працюють з цими дітьми окремо часто, для того, щоб дотиковувати, для того, щоб зрозуміти їх проблеми чисто в школі, а також те, що у них вдома, для того, щоб поліпшити, допомогти їм. А в той час, коли вчитель продовжує викладати предмети, це як додатковий ресурс, але не те, ми не заважаємо, не конкуруємо вчителями. Я працював в програмах розвитку доріг і старався волонтером працювати, щоб зрозуміти. В Україні тут гостріша проблема в сільській місцевості, через те, що наші сільська місцевості дуже бідна. Як я бачу, в США ви більше зосереджені на бідних районах, великих містах. Чи ви працюєте в сільській місцевості? Чи в Україні можливо це розпочати щось подібне, як ще б ви рекомендували? Це цікаво. Бідність в США це змінюється. Міста працюють над тим, щоб молодь залишити, тому більше працюють над питаннями бідності, і часто це виходить в сільську місцевість. І для нас на цей час це економія масштабу, ми зрозуміли. І в містах ми з більшою кількістю дітей можемо працювати, також наші члени мають обмежені ресурси. Ми маємо обмежені ресурси, що тому нам потрібно ефективно довозити їх до школи і так далі. Тому ми фактично за межами міст великих не працюємо. Але є інші організації, які фінансуються Америкою, які працюють у місцевській місцевості. І там є добровольці, які там працюють в сільській місцевості, тому що ідея запрошувати людей, молодих людей, щоб служити своїм місцям, вона, у нас є певна модель в нашій організації. Можливо, не найліпша, але є багато, є інші моделі, як це можна адаптувати. Я можу з радістю з вами поділитися і подумати про те, що можливо тут, зараз як ми розповісти вам, як ми працюємо на національному рівні. Ми міжнародна організація вже 10 років, фактично, але у нас дуже маленький персонал, який підтримує наші міжнародні програми. Разом одна з половиною людини, фактично троє людей працюють частково. Тому ми зрозуміли, що перед тим, як ми будемо рости на міжнародному рівні, нам потрібно інвестувати в наш потенціал. Звичайно, ми думаємо про що потрібно долучати молодь всієї землі, для того, щоб у них можливо носити червону куртку, також поліпшити свою країну, своє місто. Але, мабуть, зараз 3-5 років ми від того періоду, коли ми будемо думати про розширення нашої організації в інших країнах. Але я з радістю борюся за вами ці ідеї. Я думаю, по Україні, в нашій Україні дуже тяжко знайти вчителів, навіть для сільської місцевості. І теж молодь також не хоче йти в сільську місцевість. Я думаю, що я не знаю статистику, але мені цікаво на це подивитися. Наші багато з наших членів, вони хочуть отримати освіту, але також вони хочуть працювати в своїх містах. І я не знаю, скільки повертається. Але створивши тут таку конвейер вчителів, я сподіваюся, ми зможемо забезпечити вчителям не тільки міста. Юля, Академія наук України, дуже дякую вам за дуже цікаву презентацію.
і мої запитання про те, ось що. Чи ви знаєте, як розширити ваш досвід на Україну? Які інституції вам, інститути вам потрібні для співпраці? Добре. Я думаю, частково я вам розповім, що я дізнався в розмовах з багатьма тут українцями. Я відчуваю, що Україна має всі необхідні компоненти для того, щоб розбудувати цю ідею, створити можливість для молоді, щоб вони служили своїй країні різними. В різних програмах я зустрічалася в університеті, мала зустрічати в університетах, а також у Львів, католицький університет, а також державний університет вчора. Це вчора було? І також ми будемо ще відвідувати тут один університет в Києві. Я зустрічалася з багатьма цими молодими людьми. Вони це їх майбутнє. Їм приємно думати про те, що вони можуть служити своїй країні, своєму місту. Тому є університети, які можуть розпочати подумати про те, як створити таку організацію долучення молодих людей і підтримувати. Як підтримати таку програму? Я не можу вам сказати, я не повинен вам говорити, як вам працювати для того, щоб зробити те, що можливо для України, що має сенс для України, тому що це те, що я вам розповіла раніше, для такої ідеї, для того, щоб вона пустила корені, для цього потрібні люди, місцеві люди. І це ми дізналися про це в Південній Африці, що поки південноафриканці, які вірили в це, в наші ідеї, за допомогою цієї моделі City Year, до того часу не могла наша програма працювати ефективно, як, наприклад, Великобританія. Тому я можу сказати, що так, ми з радістю можемо вам допомогти, бути для вас ресурсом, але для того, щоб робити, для будь-якої програми, для того, щоб долучали молодих людей, вирішувати проблеми, які є тут в країні. Для цього українці мають створити таку організацію. Вони мають бути лідерами в цій роботі. Якщо я пам'ятаю правильно, ви сказали, що ваші стосунки з Timberland навчили вас, що таке хороше партнерство. Що це таке? Тому, що точно ви навчилися? Ви сказали, що іноді час потрібен, іноді, коли ви розійшлися, ваші дороги розійшлися, ви побачили, які ці знаки того, як працювати в партнерстві. Що ми дізналися? Дуже дякую за це, за конкретне запитання. Що ми дізналися? Що потрібно мати дуже відвертий розмову? Постійно вести постійну комунікацію, часто розмови, що чи працює, чи не працює ваше партнерство. Для цього потрібно чіткі виміри. Будь-які партнерські стосунки ми якби складаємо конкретний контракт з ними. Ми говоримо, що отут ми це ми можемо зробити разом. Це може бути серія конкретних прямих спонсорських програм. Я не говорила про це, але одна з наших ведучих програм спонсор, це якраз ідея спонсору за команда. Тому фактично компанії платять і там їх можна логотип на куртках. Вони спонсорують команду, яка вони також допомагають тій команді працювати без ними. Вони мають близькіші стосунки з ними. Timberland це одна команда. Це перша компанія, яка спонсорувала такі команди, що ми назвали, що така взаємодія, такі тісні стосунки. Допомогли нам будувати такі стосунки. Тому, коли ми були разом працювали над досягненням спільної мети, ми могли досягти успіху. Можу сказати, що ми дізналися з того, що потрібно повторити цей досвід, але це не завжди можливо в наших партнерських, але потрібно шукати правильну людину в кожній організації. Це дозволило тобі дуже чітко описати, зрозуміти мету кампанії, що вони стараються досягти за допомогою своєї філантропії на ринку, а також як можна найліпше будувати партнерські стосунки з ними. So how does Deloitte work with you? So Deloitte,
Deloitte – це хороший партнер, що вони нам надали. Це якраз ваші думки, команди, консультантів, щоб ми могли справлятися з деякими правдами та викликами, особливо коли у нас були великі плани зростання в нашій країні. Тому вони надсилали своїх людей, і це ще одна можливість, які працювали з нами. І це ще одна можливість, це хороше для їх бренду. Що таке, що діло, і вони консультанти багато що роблять. Вони також надавали фінансову допомогу, але також і консультанти допомогли нам для того, щоб розробити нашу міжнародні програми, проаналізувати нашу такий план послуг. А також вони для нас консультанти. Швидше для нас CSX це компанія виробляє потяги в США. Можливо, потяги також це ті є, можливо, у нас небагато спільно, але вони підтримали команди. Всі наші команди на схід від Міссісіпі, це в центрі США. Yeah. Мабуть, там 15 команд. Це велика частина команд, які вони спонсорували, але також вони розглядають нашу CTR. Їх філантропія направлена на те, щоб міста зробити безпечніше. А CTR, якраз робить це, інвестуючи в команди, які фактично поліпшують людей з учнів, вони бачать, що це взагалі допомагає їхнім брендам, крім безпеки. Тому ми постійно стараємося знайти те, що їм, що компанія потрібна, також як вони можуть допомогти нашими програмами, як просунути наші програми. Це складна робота. І це постійна робота, ніколи не закінчується. З Тимберлендом ми працювали кругорічно, наше бачення змінювалися, ми вирішили працювати більше на освіту, а вони вирішили працювати більше над екологічними програмами. Але така ситуація. З вашого дозволу я б хотів сказати кілька моїх підсумок, такі невеличкі. Що можна було б з цієї лекції зробити молоді? Я вважаю те, що після Майдану, горки Майдану, у нас є великий потенціал молодих людей, є волонтерів для себе, те, що потрібно інститут, який допоможе всім всі ці молоді застосувати свої навички та знання і принести це до шкіл. Це може бути цікаво. Може бути для волонтерів, а також підтримати вчителів, а також надавати соціальну допомогу і навіть стати тими, хто надає пораду іншим молодим людям, допомагати. Я думаю, ініціатива, як CTE, фактично може працювати в Україні, можливо, не з першого року на національному рівні, але як пілотна програма в одному з міст, це може бути цікаво. Ось тому я дуже вдячна Наталії Шульга, яка з нами сьогодні, яка представляє Київську муніципальну раду, партію Самопоміч, візьми і зроби. Це як політична реклама Самопомочі в Америці Хаус. Це не реклама, але для будь-якої партії, яка хоче підняти свою популярність, вони мають організувати молодий рух, волонтерів, підтримки, освіти, освітніх інститутів. Відразу можна підняти вашу популярність серед електората. Через те, що в кожній сім'ї дитина, кожна сім'я побачить, що ви не тільки говорите, що ви щось робите, але що ви дійсно досягаєте. Презентація Мередит показує нам деяку, говорить нам про статичну філантропію. У нас є філантропічні організації, також благодійні організації, які забезпечені щоденні потреби. Хтось підтримує охорону здоров'я, хтось лікарням допомагає або людям оплатити їх рахунки. Це про довгострокове бачення, на багато років філантропія, яка інвестує в майбутнє. І ось це найбільше, мабуть, виклик, який є в Україні. Ми говоримо завтра, можливо, хтось вас зацікавить, відвідайте міжнародну конференцію, як організовує Український філантропічний форум, а також ми там мерили зробити презентацію чудової роботи. Що її презентація говорить, що сам уряд не може вирішити освітні проблеми нашої країни. Ними має займатися бізнес, великі корпорації.
приватні партнерства із державою можуть підтримати ініціативи молодих людей. Знову ж повернувши до вашого запитання, це велика можливість поліпшити якість самих вчителів в Україні, тому що якщо 51% по закінченню цієї волонтерської діяльності приймають свідомий вибір стати вчителями, тому шанси, що вони півроку попрацюють в школі, а потім кинуть, такі шанси зменшуються. І дипломи, які вони отримують з державних фінансувань через те, що в педагогічних університетах вони безкоштовно мають навчання. І це велика втрата, яка зараз в країні нашій. Через це десь 50% випускників з педагогічних коледжів, вони не працюють в школах потім. Тому є ряд напрямків, як можна поліпшити наше суспільство, нашу освітню модель, виходячи з прекрасних досвідів, про які розповіла Мередит. Дуже дякую, Мередит. Дуже дякуємо, за що ви знайшли час в вашому розкладі «Приклади України». Це ваша персональна інвестиція, філантропічна інвестиція в наше майбутнє. Дуже дякую за те, що ви мене тут приймаєте. Це унікальний був тиждень мене. Це також для мене також. Моя сім'я, мої корені з України. І я перша з моїх сім'ї, хто повернувся знову до України, особливо до Львова, через те, що це була і професійна поїздка була дуже цікава, не тільки персональна. Можу сказати, що всі те є. Ми вважаємо, що ми таке відкрите джерело. Ми раді дати нам напрямки, проконсультувати, познайомити з іншими організаціями, які роблять подібну роботу. Є люди надзвичайно цікаві по всьому світу. І я вже говорила, що нас надихає також те, що моя організація Юніціта в Франції, вона нас, це французька версія City Year, вони теж надихають, можуть надихнути будь-кого. І їх, ми модель А, але є багато інших моделей, ми з раді поділитися ідеями. Якщо будуть запитання ще, я з радістю тут ще побуду. Дуже дякую за те, що мене приймаєте, за те, що такі вдячна аудиторія. Це надзвичайно чудовий досвід. Дякую.